Сьогодні на пішохідну Михайлівську у Житомирі безперешкодно будь-який час заїжджають і легкові, і вантажні автомобілі. Буларди, які б мали б зупиняти водіїв при в'їзді з провулку Скорульської з вулиці Лятошинського у Пущині, тому не виконують свою функцію. Один з них взагалі пошкоджений. За словами начальника УКБ, хто опустив буларди, невідомо. Проте він припускає, це могли бути власники закладів на Михайлівській. Чому в Пущині ключі по рішенню, коли вулиця ремонтувалася, Михайлівська, ключі по заявкам власників магазинів, кав'ярень, так, були видані власникам кафе. І доступ до буларди є приблизно в 15 осіб, які знаходяться, в тому числі і в мешканців, тут ОСББ створено скорик, є ключі. На даний момент, хто їх відкрив сьогодні, да, нам це невідомо, але там проводяться будівельні роботи, можливо, хтось заїхав на будівельний майданчик. З мерії поки так його промоніторить важко, тому що я ж кажу, що ключі є у 15 власників магазинів, да, і хто на даний момент опустив цей булард, на жаль, невідомо, а охорона з міської ради, вона не може покидати свій пост, щоб вийти і закривати, і контролювати. Буларди працюють з всіх з трьох сторон, і ключі також є і в міській раді у Чергово, ключі видані і пожежним частинам для доступу в надзвичайних ситуаціях. Самі ж буларди більш ніж рік не можуть передати на баланс міськсвітла. Рішення виконавчого комітету прийнято у грудні 2018 року, але документи досі знаходяться в УКБ. На ближчий тиждень документи вже готові, просто цей січень був, здавала бухгалтерія звіти і була затримка. За інформацією патрульної поліції, водії, які нехтують дорожніми знаками і заїжджають на пішохідну Михайлівську поза межами визначеного часу, можуть отримати штраф у розмірі 250 гривень.